Корня, всім вітання. Радо всіх бачити. На сьогодні буде невеличка конденст практична, безпосередньо з reinforcement learning по практичній частині по gym environment, по сетапу того всього магічного чуда, яке ви можете, з яким ви можете потім працювати, гратись, розвивати якісь свої проекти, робити в коді, в codebase з допомогою OpenAI's Gym або Gymnasium, трошки адаптували. Зараз, коротше, план сьогодні такий, я навив, в принципі, всі основні штуки в нашому репо по курсу і да, додав там і деякі ноутси, і послання на літерчер, на ресурси, на ноутбук, який ми сьогодні розглядаємо, розглядаємо на практичному. От, тому, да, давайте почати, відвечаючи час. Будемо ітерувати, проходитися, в принципі, єдиним скопом, я буду робити паузи, по основним моментам буду задавати питання, якщо у нас буде, звісно. Почнемо ми з цієї класної статті, яку я буквально сьогодні шукав, коли треба було щось підготувати на практично, бо зараз часом дуже туго, але вийшло знайти щось хороше. Конкретно хотів другу практично вже застапити по одночасно по якимось аплікейшнам того, що прослухали з Богданом на лекціях, по Marco Decision Processes, по value, по полісям, по всьому на світі, але також, щоб розбратися якось, як от таких красивих роботів, які гуляють по лабіринту робити. Знайшов цей туторіал від чувака, який там займається, бачите, там RELом на permanent full-time basis, і в нього є класний репозиторій, який, зараз чекайте, я здається, десь тут закрив, так, ось. Ну, є репозиторій, який називається Baby Robot Gym, JVM. І да, це класний дуже реп, який, в принципі, дуже нещодавно оновлювався. У нього є три класні ноутбуки, де він розказує, проходиться по мат-частині і по якимось там теоретичним міркуванням. І все це на практиці на коді показує, пояснює. Тому, здається, да, тут, в принципі, сетап по environment, щодо чого як. Що, типу, якщо ви хочете там працювати прямо з цим репозиторієм, захочете після цієї практичної, можна там створити в конді environment або свій environment, зарани там ноутбуки і вже в них гратись. Але да, але зараз перед тим, як перейти до туторіалів безпосередньо звідси, давайте швидко пройдемося, що таке цей джим. Бо минулого разу да, ми там упоминали джим. Ми дивилися на документацію, ну як дивилися, ми дуже так. Давай так, Gymnasium. Да, Gym Library, Gymnasium, Faro. Це Faro, це нова компанія, яка зробила типу піво з OpenAI і застапила типу власну бібліотеку, яка в принципі має всі ті самі властивості, проперті, класи, що і оригінальний Gym, але там ще додаткові фічі додалися. Тобто тут можна почитати за основні штуки, десь захлипатися якісь деталі по енвайрментам, по типам там стейтів, які можна робити, там які дані передавати, рапери, все на світі. Але да, тут по basics можна подивитися також. Але сьогодні будемо робити, ну, займатися, розглядати кастомний environment безпосередньо в, ну, з метою якось заглибитися в цей репозиторій нашого baby robot. І да, подивимось, як вони це пропонують робити, і що вони взагалі розказують нам. Загалом, да, загалом є OpenAI Gym Interface. Тут вони, до речі, розглядають ще старий Gym, не Gymnasium, але по суті тут все те саме. Я тестував, все те саме, все працює. З того, що тут є, якщо захочете Gymnasium використовувати. З основних речей, які важливо усвідомити в роботі з цією RL-ліпкою, це різні стейти, в яких працює ваша програма, ваш код. Перший стейт – це ініціалізація, тобто безпосередньо створення і сетап енвайрменту. Environment, знову ж таки, нагадаю, це той моди подіум, в якому відбуваються всі дії вашого агента, взаємодія з середовищем, реворди, екшени, полісі, там все це рахується, відбувається. А другий степ – це стейдж, так мовити, навіть не степ, а стейдж – це екзекюшн. Тобто у нас є певна кількість кроків, яку наш агент має зробити перед тим, як він виграє в грі, або там вирішить задачу, або що. Це теж важливо, зрозуміти, що у нас є стан, з кого, ось конкретний наш стан, з якого ми можемо перейти в нові стани, отримати нагороди, відтюнити нашу полісі, наш якийсь цей гайдлайн для вирішення проблеми специфічний, і рухатися далі. І кінцева точка – це епізод,
У нас зазвичай закінчується за двох причин, за двох умов. Або в нас ми досягаємо мети, ми там доходимо до фінальної точки, ну не каже наш агент, або агент помирає, типу, назавжди, типу, так іде інтерапт. Це є термінейшн, є інтерапшн. Ну да, про термінейшн я вже сказав, це третій важливий стейдж. Ми прибираємо наш інвайрмент і, типу, його анулюємо повністю. Демонструють карт пол, така відома така тула, яка цей маятничок, коротше, рухати вліво-вправо, типу, і ну, також дані давно візуалізувалися в туторіалі по CardPole Environment. Тому да. В принципі, штука прикольна. Зараз будемо розглядатися більше в практичну частину в код, потім перейдемо до ноутбука. Поки що подивимося на те, як працюють безпосередньо з цією ліпкою. Ну, встановили там ByteNav, зробили, налаштували, застапили Jim, імпортнули. У нас є Jim Make. Дуже важлива штука. Є багато, велика кількість pre-made environment-ів, той самий CardPole, якісь лабіринти, grid-world-и. Повний перелік можна подивитися в документації. Знову ж таки, ми з вами вже трошечки дивилися в Classic Controls. Тут є різні всякі класичні по контролю задачі, є інші задачі. Тому, типу, гратися є з чим, працювати є з чим. Створили environment, наприклад, CardPole V1. Render мод там це окрема штука, не стає тут human. Поки про неї не будемо. І далі в нас є 10 епізодів. Епізод неперервно від самого початку гри до кінця гри, поки агент не виграв або не програв. Да, ми там інтеруємо, робимо ресет перед початком. Да, зробили environment, зробили ресет. І потім якусь логіку тут вводимо. Після цього має бути terminate поставлений. Ну, типу, всяку флажок вводиться на false. Потім. Поки все хорошо, ми відмальовуємо світ, робимо кроки, взаємодіємо з енвайрментом. І дуже важливо, що тут і три етапи: рендер, семпл, тобто отримуємо екшен. Семпл може бути рандомним, може бути нерандомним. Ну, зрозуміло, якщо не рандомний, це більш хороший, бо це якийсь полісі в нас є. А рандомний це такий стокастік вок, це дуже прикольно. Зазвичай ніякого класного результату воно нам не дає. І найважливіший степ. Це степ, да. Трошки тавтологія вийшла, але от environment, коли агент вже, в принципі, заставлено все, все почищено, відмальовано, агент робить наступний крок, обирає дію, і ця дія, внаслідок якої, типу, відбувається зміна середовища, повертає нам, чи був кінець досягнутий в цьому епізоді, кінець гри, позитивний або негативний. Наша нагорода, якщо вона взагалі є, вона може бути додатньою, нульовою, від'ємною, будь-якою. І безпосередньо observation, що сталося внаслідок цієї дії, яку зробив наш агент. Цей observation безпосередньо надзвичайно важливий, тому що він приймає участь в обрахуванні value, тобто цінностей наступних стейтів, в які може перейти агент, і values екшенів, в які може перейти наш агент. Ну, да, це зараз ми зайдемо в деталі. І потім після цього termination, обов'язково закрити environment. Все красиво. По кожному кроку, да, тут вони розбирають код з ресетом, це тут render mode human, пояснює, що ж це таке, що він пояснює, як environment має інтерпретуватися, коли викликається типу функція render. І да, для того, щоб ми нормально сприймали, ми ставимо render mode human, щоб в дисплеї постійно було нормально. Далі в нас, да, в принципі, зрозуміло, є execution, відмалювали світ, наш environment, прийняли якийсь action. Значить, засемплили спочатку. У нас, наприклад, є якийсь grid world, я покажу зразу на прикладі з цього прекрасного робота. От робот стоїть на місці старт. В нього всі три сторони, окрім південної, обмежені, тому що там тупічки і стіночки. Тобто в нього є, по суті, його action space, це лише один move вниз. А якби він стояв, наприклад, ось на цьому центральному кружочку, квадратку, де він зараз, от тут прямо. Якби він тут був, в нього було б три action space складався б з трьох дій. Піти на захід, піти на південь або піти на північ. На схід не можна, тому що тут стіночка. Це, в принципі, теж концептуально важлива штука для того, щоб розуміти, скільки екшенів ми можемо засемплити з нашого action space. Ну, який він буде, то вже таке. То вже більш деталі. Ну і так, да, після цього робимо степ. Отримуємо три найважливіші речі. Вони кажуть тут, що інфо це, типу, неважлива штука. Truncated теж там, типу, чи було обрізаний цей конкретний епізод, чи ні. Ось вони розказують. Чи він був stop before completion. І да, і це нас найбільше цікавить, звісно, reward.
наші нагороди, скільки отримав агент або не отримав. Observation, що змінилося в нашому середовищі. І Terminated, це чисто, щоб розуміти, чи кінець вже чи ні. От. Ось якось так. Termination закрило. Кастомний Gem Environment. Там сказали, що можна створити наслідування. Дуже класно. Все працює в бібліотеці Gem. Від загального класу gem.env ми передаємо просто його в параметр при ініціалізації побудови класу і створюємо там свою кастомну назву демо. BabyRobotEnv v0. Обов'язково є конструктор ініціалізації, який наслідується від gem.env init. Ну, потім це все заповнюється. Є step обов'язково. State, reward, terminated, truncated. Info, це все повертається. І є reset. Це та сама функція, яка робить оновлення нашого environment. І да, також наслідується від супера, є там якийсь state, повертає state. І рендер. Ну, рендер там відмальовує. Це все розписують, розказують дуже гарно. От. І да, даються деталі, що можна багато чого тут позаповнювати, позаписувати. Ще дуже важливі концепти існують, такі як action space, або простір можливих дій, які я вже згадував. І да. Дії бувають різних типів, вони можуть бути дискретними, тобто такий-то чіткий крок, або такий-то чіткий крок, тобто вправо-вліво, вверх-вниз. Вот. Ну і логічно, що не всі дії, не у всіх енвайрментах, не у всіх етапах можуть бути дискретними, бо ми можемо йти з якоюсь силою, або вдарити з якоюсь силою, або зробити різний магнітюд впливу на якийсь там камінь чи ще на щось. Це називається continuous actions або неперервні дії. Тобто в даному випадку ми можемо там частково повернути да, ось, ну, там, руль да, на лодці. І кут певний задати не сильно, там трошки менше, або навпаки дуже сильно. І це такий от широкий спектр, не опосередкований, не дискретний дії. Він якраз описує action space, який є continuous. Ну, тут, да, вони класний свій приклад з Grid World'ом. BabyRobot, гра, це весь репозиторій, він базується на дуже класичній такій штуці в Reinforcement Learning, Dynamic Programming, як Grid World. І це такі от світи, в яких є один квадратик старту, там, да, чи декілька квадратиків старту, є фінальний квадратик мети, і там обмежені стіночками, якимись ловушками, якимись телепортами тощо. Тут вони показують, що по суті є старт-екзит, є дії переміщення на всі чотири сторони світу, і можна там обирати будь-які з них за допомогою нашого action space. Ми його маємо задати, ми ставимо gem, вибираємо gem, з бібліотечки вибираємо spaces, дискретні, і ще може бути 5 дій. Чому 5? Бо 4 дії вони тут вказують, і також дія пропустіть ход. Тобто просто постояти афган, нічого не зробити, це теж дія вважається, ну і в принципі логічно. Можливо, там робот сумнівається в чомусь, він ще не вирішився. От, тому створили такий action space, задали його, і переходимо до наступної важливої штуки, яка називається observation space. Це той набір space, observation'ів, який наш агент, в принципі, отримує, виходячи з того, які він дії приймає в нашому середовищі. Тобто, якісь зміни або якісь, не знаю, адаптивні штуки, які можуть впливати на майбутню полісі нашу, все це забирається з observation space. В нашому випадку, тут все дуже просто, в нашій грі BabyRobot має лише дві такі observation фічі. Це те, де він знаходиться. Це X і Y. Його координати на полі бою, да? Ось тут X і Y, тобто вниз і вправо. І, власне кажучи, скажу зразу, що ось BabyRobot – це гра, яка типово базується на концепції незалежності нашого робота, нашого агента від його розташування і від його попередніх дій. Тобто, де б він не знаходився, немає дуже важливого значення, ну, взагалі немає значення, що він робив до цього. І це типовий, дуже класний, яскравий приклад от Markov property. В маркових, в ланцюгах Markov, в даному випадку, якби була залежність, якби одна якась подія попередня наша, ти нас action, він впливав би сильно на інший, це був би взагалі не Markov defined цей environment безпосередньо. В даному випадку у нас все досить просто, досить класично. Ми використовуємо Markov assumption і наш observation space. Ну, x, y не залежить від нічого зайвого, ніж від самого себе в даний конкретний момент часу, в даний таймстеп. Да. Також, ну да, вони вказують, що
Спейси, да, можуть видати. Там виявить секс програмування, як типи даних. Інтеджери, флоути, те все, що завгодно може бути. І тут все це має також чітко бути визначеним концепцією спейсу. Ми можемо заініціалізувати спейс будь-який з допомогою Jim-інтерфейсу. Причому, які бувають спейси. Наприклад, да, як я вже згадував, там floating pointи, continuous, да, тоді використовуємо box space. Є такий окремий підклас. Якщо ми хочемо обмежити можливий range, да, для X, для Y, ми це теж можемо зробити. Так само ми можемо скомбінувати ось різні якісь експрешени для observation space environment з допомогою JIMS.DX space, щось кастомне задати. Також, якщо у нас, наприклад, не одна зміна, а декілька, такий tuple, binary tuple, XY, ми дуже класно можемо використовувати. Ну, в даному випадку, так, да, XY у нас дискретні, тому box space не зовсім той кейс. Але у нас є discrete space також. Але якщо у нас дві зміни, які характеризують наш агент в даному проміжок часу, даний таймстеп, у нас є також клас інтерфейс, називається multi-discrete space. Да, і так от задається observation space. Викликається мультидискріт, передається ширина, висота і все. Причому це все можна також кодом перевірити. Зараз подивимось, як. Вони показують, що ось тут є розписаний вже конструктор init з XY-ками, з observation space, з action space і з максимальними лімітами на якісь певні dimension наші і ну, задані константні величини ширини і висоти. Степ поки що не вписували, reset теж, в принципі, тільки додали XY. Ну, в принципі, да, і все. Тут можна також напишуть передавати через Quarks, але поки що про це ми не будемо, щоб не втрачати багато часу. Я ще хочу ноутбук показати. Потестувати environment також можна досить просто. Якщо ви створили щось своє from scratch, його треба перед тим, як використовувати. Обов'язково перевірити за допомогою, тобто на compatibility з лібою за допомогою Gymnasium Environment Checker. Тобто він перевіряє, чи там всі policy, всі якісь там функції, обмеження, совершенно виконуються. Це можна просто зробити, заімпортувавши Gymnasium Utils Env Checker, checkenv, оцю функцію. У нас є наш environment, який ми створили. Робимо checkenv. Якщо все ок, то все ок. Якщо ні, то він вказує на помилку. Можна також окремо перевірити. Коли вже все заініціалізували наш env, оцей baby робот env1, дивіться, скільки в нас є екшенів в action space. І, власне, який з них, які з них присутні. Тобто action space, його тип, це дискретний, в нього є 5 можливих дій, 5 екшенів. Action space sample має трієчку. Чому? Тому що ми завжди, це типу максимальна довжина, яку ми можемо засемплити від ноліка до четверочки, тобто з цим, якщо ми там беремо наш ліст, чи це якось трошки дивно звучить. Ладно, я не скажу, я прям стоїть певний, що це за троєчка. Sample 3. Ну ладно. Най буде. Так, і те саме можна зробити для observation space. Порахувати кількість сам тип environment, точніше space observation мультидискретний. В нього є три ширина, висота по трьом, да? І space sample, да, ми можемо отримати значення, звісно, 0, 1 або 2. Тому такий ліст, такий range видається. Ну, це тут точно я пам'ятаю, коли це передалявся, тут точно чітко видно, що 0 це типу нульовий елемент масиву, одиничка перший, двоєчка другий. Точніше, другий, перший, да, другий. І цього їх три, типу, 3 на 3, дає нам наш рід 3x3. Хочете створити environment по документації? Так, да, це дуже цікаво, це можна зробити. Да, є певний набір requirements, типу, через GMake, щоб потім його зареєструвати собі зразу в бібліотеку. Але ми зараз все дивитися не будемо, тому всякі сетапи роблять. Це нам, в принципі, не дуже необхідно на даному етапі. Ми можемо там спонсор репозиторій, там інсталювати пекеджі, зробити environment, запустити ноутбук. Дати якісь дії. А, да, ще останній момент. Це додавання дій. Теж важливо. Створюється окремий клас actions, який наслідується від народженого такого Python native методу, чи enum, який int enum. І ми задаємо типу 5 можливих дій. Стояти на місці, іти на 4 сторони світу.
І, в принципі, все. Після цього ми створюємо, ми типу, можемо наслідуватися від нашого попереднього класу енвайрменту, створюючи типу другу версію вже там нульову на першу, другу, першу. Тут в нас є вже там додаткові фічі, які нас цікавлять. Це наші екшени. Метод з'являється теж важливий клас, метод класу TakeAction. Тобто, якщо у нас action на фільтрі читати, ми беремо, прибираємо координату по Y, тобто спускаємося. Якщо ми йдемо на південь, то ми навпаки піднімаємося. Ну ладно, ви зрозуміли. Коротше, да. Весь тиск так само. Тобто, в принципі, по Y на вертикалі, по X на горизонталі все логічно. І також у нас є констейнт, і ми перевіряємо. Якщо наш агент хоче втекти зі світу, ми йому обмежуємо цю дію. Тобто, якщо він у нас є обмеження, да, то ми все одно залишаємо його в нольку. Ми його не телепортуємо за межі світу, як це часто деякі гейм-девелопери можуть зробити, гіпотетично жартуючи. І да, степ, да, у нас тут є реворди, як бачите, вони їх показали, там робиш екшн спочатку, отримуєш обсервейшн набір всіх обсервейшнів, заходиш термінейти. Чи там все закінчилось гра, чи ні. А вона закінчиться тільки в одному випадку. Якщо у нас є self-end, в нього є дві координати, це типу tuple. Ми беремо self-end 0, це має бути x. І y також одночасно має бути self-end 1. Якщо так, то ми дійшли до кінця, до ось цього, ну, зрозуміло, до ось того, коротше, зеленого квадратика, і отримали кінець гри. Reward завжди буде 0, якщо ми доходимо до фінішу. Якщо ми не доходимо до фінішу, буде мінус одничка. Тобто, чим довше агент іде, робот наш іде по лабіринту, тим гірше йому, він менше нагород отримує. Ну, в принципі, да, в принципі, все. Я думаю, з цим вже достатньо. Рендер функції, PNG. Тут же самі подивитись, кому ще цікаво. Тому так, да, це я поки що закрию, це теж. Повертаючись, починаючи до нашого класного ноутбука, який я знайшов. Да, це їх перший ноутбук, який говорить про state values, про policy evaluation, про iterative policy, про discounting factor. Тут дуже класно, такий робот їздить. Складні лабіринти, поки що таких складних не буде. Зразу ми такі нецікаві речі будемо пропускати, зразу будемо проходитися дуже швидко. Да, до речі, є якісь питання по тому, що було ось в цій статтєці? Ось тут в когось може щось зацікавило, щось запитати швиденько. Ні? Так, я швиденько запитаю, Да. але запитаю аудиторію, в чому різниця між state і observation? Давайте так, це не плюс бал. Ну, може, не плюс 5, якщо хтось відповість швидко. Ну, я думаю, просто state це поточний стан, observation це те, що доступно нашому агенту. Не дуже зрозумів. І те нам доступно, в принципі. Ну, типу, ну, нам так, агенту. Нам я маю на увазі агента. Давайте, може, більш розлого, тому що я не дуже зрозумів тоді. Ну, якби state це поточний стан цієї системи, observation це те, що доступно, та інформація, яка доступна. Моя думка. Ладно, подумайте ще. Давайте тоді 5, плюс 5 відкладається на пізніше. Супер, можемо продовжувати. Є ще 20 хвилин. Після що там Богдан там закінчить сесію питань і відповідей. Але так, да, і поключує моментом по нашому ноутбуку по туторіалу. Безпосередньо в нас є агент, наша entity, яка робить дії з енвайрментом, намагається виграти гру або ще щось зробити, отримує за це нагороди, реворди. Дуже важливо розуміти, що все в RL можна робити якби на дві частини. На дві конкретні під час вирішення якогось solution. Це проблема передбачення, яка, власне, в якій ми намагаємося оцінити нашого агента так, щоб він от класно перформував. І проблема контролю. Це навчити його робити так, свої дії, according to some specific policy, щоб він модифікував свій перформанс, щоб він покращував свої дії, максимізував reward, мінімізував якісь пеналті, да? І якраз комбінація цих двох понять, цих двох от вирішень цього проблеми, вона там поєднується дуже класно в dynamic programming, в різних модифікованих алгоритмах. І ми от якраз в фічтені сконцентруємося більше на проблемі prediction, як ми будемо оцінювати агента по policy, по value і все таке інше.
Да. Basic RL Mathematics, да, це подивимось на це, на Policy Evaluation. Це буде, до речі, в одній з домашок, і третій Policy Evaluation, це більш складна її варіація. Policy Improvement, це було в лекції, я певен. Discount Rewarded тепер було в лекції. Бачите, який гарний матч. По коду тут, в принципі, все буде, використовується той самий репозиторій, який я вам показував, точніше, ну, репозиторій, який я показував по цій статті. Тут все, в принципі, встановлюється, сетапи, це все чудово. Спочатку у нас є Baby Robot, який має світ дуже-дуже такий специфічний, простий. Там є ширина, висота 5 на 3. Старт, кінець. Все логічно. Head Compass, не знаю, що це таке. Ми створюємо environment, BabyRobot V0, передаємо цей сетап, дікшнери параметрів і відмальовуємо світ. Спробую відмалювати зараз. Давайте я почну зараз спочатку. Бо це нам не треба, це нам не треба. На такий світ, як бачите, у нас є початкова точка, як кінцева, це зелений exit. І у нас, типу, це є, типу, стінка сплошна, там на біленьке. Так от, по ревордам. Важливі моменти по ревордам. Кожен таск, кожен action, який перформить агент, він несе з собою реворд. Цей реворд може бути від того, що він щось робить добре, щось робить погано, або зовсім нічого не робить. Тобто ми маємо розуміти, що від будь-якої дії реворд змінюється. Ну, він може не змінюватися, звісно, але це рідко. Звичайно, він падає або зростає. І нам треба максимізувати цей реворд протягом проведення одного епізоду, протягом того, як агент вирішує якусь конкретну задачу, різними там стратегіями, там навчаннями і так далі. Власне, давати також реворд, ну, тут є все. Ключове питання, чи нагороджувати агента протягом його дій, чи там давати йому нагороду тільки за кінець, як він досягнув, це дуже важливе питання. Я думаю, я б його запитав, якби в мене був час, як ви думаєте, як краще, чи щоб є якась у нас там певна задача така абстрактна, чи краще мотивувати його протягом ось його дії, да, там, а в кінці типу, трошки його нагороджувати, да, типу, як то кажуть, результат неважливо, важливо процес. Чи навпаки краще в кінці на процес, прям, ну, точніше, результат, так прям бахнути йому плюс 50 очков, а протягом цього, тобто він там мучається. От мені теж таке цікаво було почути ваші думки. Але так, все поки думайте. І, власне, да. Ключова ідея в reinforcement learning, вона полягає, ну, в тому, щоб максимізувати наші реворди, і щоб також зменшити якось, ну, да, зменшити також деякі неоптимальні дії з допомогою негативних ревордів, ну, тобто засетапити такий environment, давати там, наприклад, мінус один, да, або там менше ще. Ще більше від'ємні. І, в принципі, оптимізувати можна цю отримання ревордів по-різному. Про це ще згодом поговоримо. Да. Постій там, зразу скажу, да, це якраз речі відповіді на питання Богдана, не буду давати ніякої відповіді, просто скажу, що стейт це справді теж концептуальна така ground truth-на версія важливості будь-якого алгоритму. Наш кожен наш квадратик це стейт. Цей тут є, ну, кажучи, 12 квадратиків, і це 12 стейтів. Вони завжди є. Ну, так, вони не завжди доступні один з одного, але вони завжди є в нашому енвайрменті. Вот. І вони всі унікальні, вони всі, у них якісь свої приколи, там хтось хороший квадратик, хтось поганий. Ну, тут у нас вони всі однакові. Є тільки дуже хороший, це фініш. І, власне, да, як я вже казав, є Markov property, яку я згадував. Baby Robot може рухатися з одного квадратика в інший по нашому гріду, але йому не треба знати, що було до цього з його мувом. Він, типу, нього це не має ніякої ролі, не грає ніякої ролі, немає ніякого якого великого сенсу закрального. І наш стейт, якщо він незалежний від попередніх стейтів, він підлягає по характеристиці Markov. І це теж дуже важливо усвідомити. Я не буду сильно довго затримуватися на кожній з цих пунктів, бо часу не так багато. Values по value. Ми знаємо, в принципі, да, що у нас penalty може бути мінус одиничка за кожен хід, який ми зробили. І BabyRobot, звісно ж, він може бачити карту рівня, там, да, все таке. І ми можемо йому дати можливість порахувати цінність кожного зі стейтів. От якщо він в цьому стейті, який, да, зараз ми подивимось, якщо він в стейті, який дуже там в куті, то, напевно, він, це буде, цінність цього стейту буде менше початкова, якщо він буде біля стейту, який сусідній з цим от, коротше, нашим фінальним квадратиком.
Так, є різні стратегії, різні варіації максимізації, ну, типу, розподілу цих всіх оцінок, оціночних суджень про кожен стейт, про кожну клітиночку. І це все, в принципі, можна консолідувати одним поняттям, яке називається policy. І ми можемо ось, в принципі, порахувати, де нам краще починати, що робити і так далі, які дії вибирати, зробити план. План на гру. План також синонім наше полісі. Це слово ми будемо працювати протягом курсу постійно. На всіх наступних стейтах треба отримати наш полісі. От. І починаючи ось з екзита, да, це такий terminal state, той самий хороший кінець, да, sorry. Це хороший кінець, де епізод закінчується. Ми можемо, типу, спробувати подивитися, а як працює рівень, типу, який квадрат є найгірший з мінімальною кількістю отриманих там дій, застосованих, щоб дістатися до terminal state. Тобто тут дуже багато є варіацій. Ну і зараз, щоб краще показати, що я маю на увазі, тут бачите, найгірший квадрат це мінус 6. Йому треба в будь-яку зі сторін, йому треба 6 кроків зробити. Це, типу, дуже багато. Зі старту, з червоненького, там 4, типу, в цю сторону. Ну так, понятно, він не піде, тому що ми порахували, тому ну, краще, що це не вийде, там буде мінус 8 чи мінус 7. З сусідніх по мінус одиничці. Якщо ми раптом заспавнилися в екзиті, то ми такі, о, we're in luck, і нас нолік. Це найбільший реворд, який тільки може бути, якщо ми там заспавнилися. І, да, тут, власне, да, можна дуже багато там говорити, що там мінус одиничка, якщо ми там заспавнилися там на мінус четвірочці, у нас там рано чи пізно, ми законверджимося, що це оптимальний шлях, і не будемо ходити взад вперед, і да, будемо таким чином відточувати нашу полісі. Так. Да. Можемо робити різні прийоми, тому мовою там оціночних лукахедів, тобто робити себе, ставити себе в майбутнє на секундочку, дивитися в таймстеп на один вперед, дивитися, чи буде нам той стейт наступний вигідним чи ні, чи нам краще піти іншим шляхом, якби не був інший шлях. І да, іноді ось з початкової позиції нам краще йти на південь. Бачите, на мінус троєчку, тому що там мінус троєчка, аніж іти на північ, да, де мінус п'ятерочка, це логічно. Ну, якщо ми там вже розмітку цю зробили. І після цього, да, ми отримали нашу таку певну полісі, да, вона може бути оптимальною, вона може бути не дуже оптимальною. Ми всі прагнемо того, щоб створити саме оптимал полісі. Да, там ще розбираються якісь свої доповіді, от такою. Давайте рухатися далі, швидше трофічки. У нас є ще промалювання цих стрілочок, тобто стартової позиції вибіробота, якщо він слідує за оптимальний полісі, завжди буде reward мінус 4 по цим стрілочкам. Тобто тут ще є стрілочки, які вказують. Тобто дійсно з мінус 6 цього квадратика, тут є два шляхи, або вліворуч, або праворуч, там без різниці взагалі. Ну так, да, тут досить все просто. Тепер, да, до найцікавішого, як на мою думку, до математики. У нас є три основні поняття. Це AR-очка reward R, A action і S state. Також є S штрих, S prime, next state. Загалом така типова взаємодія, це робот переходить, робить якийсь action, отримує reward і міняє свій стан S на S prime. Робить move в наступну клітинку. Логічно. Це зрозуміло, думаю. Переходимо більше до таких концептуально складніших штук, можливо. В нас є також таке поняття, як expectation. Чому expectation? Ми використовуємо не якийсь дискретний outcome для кожного якогось шляху. Ми його середньому, тому що є певний елемент неоднозначності під час формування полісі. І це, власне, наводить нас на думку, що треба, можна записати все класно з взаємодію реворда, тобто R. R маленька наша нагорода, вона залежить від стейту і від action, який приймається в цьому стейті. Да? І таким чином ми отримуємо expected reward для state action. І обраховується наступним чином. Ми беремо reward given попередній таймстеп. Також беремо action з попереднього таймстепу і state, в якому ми зараз є. І по цьому беремо expectation. Таким чином, враховуючи попередній таймстеп t-1, маємо state s і action a. Можемо обрахувати наш reward на наступному таймстепі, тобто на current таймстепі, і match current state і action. Можливо, дуже так сумбурно пояснив, але якщо що, запитаєте потім. Також у нас є всі ці, в принципі, термі ми внесли. RT – це на таймстеп, ну, тешка – це
Таймстеп – це частина епізоду. Все інше, в принципі, знаєте. А це А велике – це сет наших екшенів, С велике – це сет наших стейтів. С маленький – наш стейт, який є зараз, екшен, який ми робимо, А маленьке. Є також акумулятивний реворд, або ж JT, як Mustang JT, чи Ford JT. Це такий total amount нагород, який ми акумулюємо протягом одного епізоду. Тобто це сума від самого першого кроку до самого останнього, RT велике. І це просто сума. Просто ось всіх надається. Ну, типу, у нас є таймстеп. Ми можемо записати це все дуже красиво. Ось ми рухаємося в часі, переходимо так, з цього стану в цей, і так далі, до екзита, і отримуємо сумуємо реворди. Теж досить інтуїтивно, на мою думку. У нас тут термінейшн. Value state. Value. Це оціночна якість того, як добре знаходитися в цьому стейті. Дуже дивно звучить. Я зараз вчитався в це. Але можна виразити терми от в різних кількостях на майбутніх нагород, або там слів, або ще чогось, які ти можеш отримати в цьому стані. Тобто потенціал цього стану. Я б ще отак красиво описав потенціал. В принципі, неважливо, в якому стані ми знаходимось. Нам треба отримати, типу, нагороди, які ми будемо отримувати, дуже залежно від наших дій і від того, як вони будуть трактуватися нашої полісі. Полісі позначаємо маленькою грецькою літерою pi в HP. Тому, да, VP, тобто це value певного стейту в полісі, value стейту S за полісі pi, враховується наступним чином. Ми зберемо expectation нашої полісі по сумі всіх нагород, given the fact, that наш стан зараз, в даному моменті, це, ну, якийсь стан S. І так дуже гарно працює, дає нам гарне оціночне судження про різні стани, які ми можемо отримати. І, власне, у нас простий лабіринтик, простий read world, у нас завжди мінус один нагорода, і ми можемо просто приплюсовувати, тобто ми можемо просто отримувати, приасайнювати кожен state, йому кожному стейту значення, immediate reward, і додавати до нього там потенційно наступні реворди, які будуть далі. Тобто менш від'ємні чи більш від'ємні, вже таке. З формула для наступним чином у нас є, знову ж таки, ми оцінюємо state S, робимо йому оцінку потенціалу за policy pi. Наступним чином у нас є R, reward, який є зараз, цей конкретний момент. І ми робимо look ahead v pi по S prime. Тобто ми вже щось знаємо про наступний стан, який буде слідувати за тим, що в нас зараз знаходиться стейт. Да, сподіваюся, це більш-менш зрозуміло. У нас є, да, дійсно, immediate reward, у нас є якийсь continuous reward, про який я ще не говорив, потім якось поговоримо, але загалом розвивати ось задачу на такі підпроблеми по immediate reward'ам, як їх визначати, це основна з підпроблем, яка називається динамічне програмування. Ми можемо використовувати цей концепт для того, щоб отримувати значення стейтів і перевикористовувати їх, коли ми обраховуємо значення інших стейтів, які до них приведуть. Тобто тут такі все взаємопов'язане, так мовити. Це, в принципі, багато чим, да, полегшує наші задачі, якщо ми правильно визначимо policy, правильно визначимо value function, state function. Ну, загалом, головне пам'ятати про правило look ahead на one step. Це дуже важливо. Навіть на таких початкових штуках дуже важливо. Далі, ну ще, думаю, останній частина сьогодні – це policy evaluation. В нас є безпосередньо якась policy, яку, в принципі, ми якось вже трошечки визначили, але ми поки не знаємо, чи вона хороша, чи ні, чи вона оптимальна. І замість того, в принципі, щоб використовувати всліпу цю policy, ми можемо зробити схожий такий альтернативний експеримент, що наш робот буде кидати монетку замість того, щоб слухатися policy. Кидати монетку, тобто, чи він піде назад, чи вперед. У нього є, типу, два вибори, або типу, в одну сторону, або в іншу. Інакше ніяк. І є, ну, 0,5 ймовірність. І це типовий приклад такої монетки, типовий приклад stochastic policy. Коли є якась random policy абсолютно, не базована на чому, яка базується тільки на Toscoin, да? І вона дуже має велику дисперсію, не факт, що там буде хороша value.
Зазвичай average value, average reward будуть набагато менші, ніж ті, що мають якусь, в принципі, policy, якщо ми там стартуємо в одному тому самому стейті. Також value, або ж, ну, оцінка будь-якого екшену може бути, ну, вона є, в принципі, просто нагородою за той екшен і плюс нагородою за станом, де ти опинишся. Ну, тобто, зараз ти стан, ти робиш дію, от у тебе є, мовно кажучи, зараз один стан, ти можеш прийти сюди або сюди. Тобто ти береш реворд звідси, і реворд, якщо ти хочеш йти, ти йдеш вверх і береш звідси реворд. Якщо не хочеш, хочеш вниз, йдеш сюди. Ну, типу, наприклад. Дай це все контриб'юти, чи тотальний екшен, ну, тотальний, коротше, state value, який ми отримуємо, коли ми в нього перейдемо. Перемножимо значення. В принципі, тут вже більш такі перші складніші формули, скажу, прям дуже складні, можна порахувати value state, допомогу, це тут стохастично додається, pi, тобто p під сумою певного екшену в певному стейті, да? Це вже трошечки дає елемент стохастичності, той самий coin flip, represents probability of taking action from state s under policy pi. У нас ця ймовірність має бути, тобто за цим policy ця оцінка. У нас також це множиться разом з сумою ревордів, тобто reward плюс value наступного стейту, те, що було тут вказано, що я намагався пустити на руках, і ми це сумуємо для кожного екшену. Таким чином обраховуємо для майбутнього, ну, для будь-якого стейту, обраховуємо evaluation загалом робимо в полісі. Коли це все просумувати, то ми отримуємо по кожному стейту, ми отримуємо expected reward по value для state S, для нашого, який ми шукаємо. В принципі, те, що я теж трошки зараз альтернативно сказав. І ось комбінація всіх цих сум і ймовірностей вибрати ту чи іншу дію, вона визначає середнє value для всіх ревордів, які ми отримаємо, які перед вибором яких ми опинимось в певному стейті. У нас є, наприклад, там один вибір з одного стейту, там, або 5 виборів. Але ми знаємо, що, наприклад, 4 вибори фігові, ми підемо в 5, тому що він найкращий, ну, зазвичай. Да, тут вони ще щось показують. Да, думаю, нам на iterative policy evaluation часу, на жаль, не вистачить, питання зі мною. От. Чи є у вас зараз якісь питання? У нас є пару хвилин, буквально дуже швидко. По тому, що ми розібрали. А чи є стохастик полісі, в яких беруть цю ймовірність не 0,5, а іншу якусь? І чи є взагалі в цьому сенс? Бо тоді, виходить, воно буде трошки biased, я так розумію, відходити. Воно якраз таке, да, це дуже гарне питання. Можна варіювати, в принципі, probability по-різному, але в будь-якому разі, якщо ми додаємо якусь ймовірність, де агент поведе себе нестандартно, і навіть загалом абсолютно, ну, це не абсолютно рандомно, звісно, це, скажімо так, приближено до рандому, це може мати свої uses. Це може мати uses в тому, що таким чином можна і заімплементити exploration частину якогось певного алгоритму, або я не знаю, якщо є якісь певні ігрові, можна пофантазувати, придумати якісь певні ігрові обмеження, де типова поведінка агента, хороша якісна, вона не дала такі хороші результати, як, наприклад, щось таке рандомне. Це все, так мовити, теж досить up to certain specific case, але так. Да. Stochastic policy, звичай, але загалом вона не має великого сенсу, вона, типу, використовується для всяких статистичних експериментів, бенчмарків там і так далі, пояснень, але, типу, в чітному вигляді ні. Це складно, якось якийсь прям мега-крутий кейс придумати. Принаймні, я на ресерчі теж не скажу так гарантовано. Вася приїхав. Дякую. А ще питання є? Я вже буду бігти. Так, ну добре. Тоді всім ще раз дякую. Я перепрошую, що так. По-перше, сумбурно вийшло, але запис буде, якщо що. І ми ще цей ноутбук закінчимо з вами. Обов'язково я наступний раз виділю більше часу, знайду. І розберемо цей ноутбук. Наступний почнемо, я думаю, вже, якщо там не півтора ноутбуки одразу. В домашці, скажу одразу, там потроху робіть домашку. Якщо якісь питання будуть, пишіть в чатик в Телеграмі, поговоримо. Але я думаю, в принципі, буде все стане більш зрозуміло, коли ми закінчимо цей ноутбук, повністю перейдемо до наступних тем, і буде все в порядок. Да. Тоді зараз стоп-скрін.
стоп-шерінг. Богдан, якщо захочеш, вас зараз попитає. Ще раз всім дякую. Я побіг на цінок. Всім гарного вечора. Па-па. Гарного вечора. Я нічого питати не буду. До побачення.